Чи можемо ми відчувати себе безпечно у супермаркетах? Здавалося б, є охорона, отже все добре. Але насправді ні. У випадку будь-якої конфліктної ситуації між двома покупцями інструкція охоронцю забороняє втручатися. Тобто виявляється, що ви один на один із агресивно налаштованим опонентом. Хто може допомогти вам в такій ситуації і які обов'язки в охоронця, зараз про це і дізнаємося. Адвокат Дмитро Сокіл говорить, що в першу чергу потрібно відрізняти охоронця як працівника супермаркету та як найнятого члена охоронної фірми. Якщо це просто працівник, то він лише стежить за товаром закладу. Що стосується якихось повноважень по охороні, скажімо, припиненням крадіжок чи чогось іншого, в нього таких повноважень немає. Тобто він як звичайна людина, ну скажімо, як той самий касир, він може підійти до якогось там покупця там і зауважити, що він був помічений, чи в нього є якісь певні підозри, може запропонувати, скажімо, нічого зовсім вимагати нічого він не може. Будь-який сторонній покупець, на очах якого відбувається конфлікт або ж крадіжка, має такі ж повноваження, як і охоронець, який там працює, з усіма можливими подальшими наслідками. Якщо навіть людина була помічена там якоїсь крадіжці, безпосередньо є докази, то як будь-яка особа може в порядку статті 207 Кримінально-процесуального кодексу затримати таку особу. Це може зробити будь-яка особа, ну будь-яка людина, але тим самим вже в подальшому передати її представникам правоохоронних органів. Тобто будь-яких там, скажімо, обшуку, огляду вона не може робити, але може тільки її затримати. Захист покупців взагалі не є обов'язком охоронця. Тим більше, він зовсім не має права вчиняти жодних насильницьких дій, навіть по відношенню до злодія. В іншому випадку, із захисника він може стати потерпілим. Охоронець, в принципі, його задача – це перш за все зберегти, скажімо, майно і громадський порядок, огородити інших осіб, скажімо, від цього конфлікту. Тобто, скажімо, не самий кращий варіант, звісно, ну, так само провокувати ще, можливо, більшу бійку, от, якось ще домовитися, і перш за все, щоб потім ну, не було ніяких так само не робили винного такого ж того самого охоронця, краще викликати поліцію, а ні в коєму випадку не встривати в бій. Відчуття безпеки – річ відносна. Можна, як у відомому фільмі, йти, повзковзнутися, впасти і проснутися у гіпсі. Проте, якщо на ваші права і здоров'я посягають інші, потрібно вміти себе захистити, хоча б викликом поліції. Вадим Мороз, Михайло Кушнирчук, у ритмі подій.